Моє вітання глядачам телеканалу «Центральний». Сьогодні з випуском новин у студії буду я, Олена Лясна. І далі традиційно коротко про головне за день. Минуле засідання довірена особа, цього разу консультант. З таких причин з'являється до зали суду головний свідок справи побиття журналіста Ярослава Журавля. Що пропонують кандидати? Громадська організація «Центр.UA» проаналізувала передвиборчі програми кандидатів. На Полтавщині розпочалася вакцинація тварин проти сказу. Минуле засідання довірена особа, цього разу консультант. З таких причин не з'являється до зали суду головний свідок справи побиття журналіста Ярослава Журавля Сергій Чередніченко. Сьогодні чергове засідання, свідки допитані, матеріали зібрані, не вистачає лише показів одного. Його чекають вже не одне засідання, але до зали суду не приходить. Сьогодні знову відмова. Однак прибути судового засідання на вказану дату та час не представляється можливим у зв'язку з перебуванням запланованим відрядженням міста Київ в якості консультанта та дорадчої особи для проведення другого туру виборів на користь кандидата в президенти. Вважаю за доцільне з метою незатягування розгляду вказаного кримінального провадження змінити порядок, дослідити письмові докази, які містяться в матеріалах кримінального провадження, після чого допитати свідка та за бажанням винувачення. Однак сторона обвинувачуваних проти. Вони хочуть дочекатися свідка і судовий процес вважають політичною грою. Нібито хтось замовив це, щоб показати партію у невигідному світлі. Наступне судове засідання призначили на 6 травня. Врятувати школу. Народний депутат, захисник Артем Вітко звернувся до прем'єр-міністра, аби той втрутився у ситуацію, яка склалася з фінансуванням Новосанжарської школи. Нагадаємо, опорний заклад Новосанжарська загальноосвітня школа 1-3 ступенів, де навчається майже 900 школярів, був під загрозою закриття через несправну систему пожежної сигналізації. Школа не отримала належного фінансування ще з 2012 року. На функціонування навчального закладу у 2019 не вистачає 1,5 мільйона гривень. Районна рада перестала бути власником закладу, а Новосанжарська ОТГ ще не стала ним. Артем Вітко під час години запитань до уряду нагадав про проблему Володимиру Гройсману, попросив його виділити кошти на утримання школи. Ці кошти потрібні на заробітну платню технічних працівників, за комуналку та інше. Я завжди знаю, що ви підтримуєте питання дітей і питання освіти. Прошу вас сприяти виділенню коштів на утримання опорної школи у Нових Санжарів, щоб наші діти не залишилися на вулицях. Знаю, що ви не залишите сам на сам дітей. Дякую за увагу. Можливо, тут не стільки питання про гроші, а про перерозподіл грошей між цими бюджетами. Передайте, ми опрацюємо. Дякую. Що пропонують кандидати? Громадська організація «Центр.UA» проаналізувала передвиборчі програми двох кандидатів у президенти, які вийшли у другий тур. Чим же різняться чи що спільного у програмах Володимира Зеленського та Петра Порошенка, знає наша Ірина Щербак. 21 квітня відбудеться другий тур президентських виборів. Українці обиратимуть між Володимиром Зеленським та Петром Порошенком. Аби зважити всі «за» і «проти» та зробити виважене рішення, громадська організація «Центр.UA» проаналізувала передвиборчі програми двох кандидатів. Вижимка з діючих програм обох кандидатів у президенти. Те, що стосується їхніх безпосередньо повноважень, це зовнішньоекономічна політика і оборонка. І те, що стосується соціально-економічного розвитку, також вказано в програмах кандидатів. Розпочали порівняння програм з питань, які найбільше турбують українців. А це повернення Донбасу та Криму, оборона країни і її безпека. Дуже сильно перекликаються ці позиції в обох кандидатів. Володимир Зеленський виступає за використання Будапештського меморандуму, Петро Порошенко використовувати інструмент санкцій Міжнародної місії ООН на території окупованого Донбасу. Повернення Криму аналогічно. Далі порівняли зовнішню і антикорупційну політику, економіку, устрій та процеси децентралізації, представлені у програмах. Проаналізували і соціальні гарантії кандидатів. Хто більше наобіцяє, той і отримує більше
електоральних плюсів і бонусів. Так, Володимир Зеленський пропонує запровадити економічний паспорт українця, запровадження програми молодіжного житлового кредитування, надання державної підтримки пільгового оподаткування молодим підприємцям. Петро Порошенко планує збільшити обсяги допомоги при народженні і догляді за дитиною та надавати соціальну підтримку для найменш забезпечених верств населення. Представники центру ЮА наголосили, вони не агітують за того чи іншого кандидата. Інформація представлена, аби громада зробила обдумане рішення. Ірина Щербак, Сергій Глова, телеканал «Центральний». Незадеклароване авто народного депутата. До нас у студію приїжджав Андрій Река. Транспортний засіб, на якому приїхав обранець, коштує близько 25 тисяч доларів. В автівках народного депутата розбирався Олексій Станчевський. До нас на ефір у студії приїхав народний депутат України Андрій Олександрович Река. Увагу нашої редакції привернуло вартісне авто, на якому приїхав народний депутат. Ми вирішили перевірити наявність авто у декларації нардепа і не знайшли його. А можна питання ще до вас? Я побачив просто, знаєте, перед цим, як приїхали автомобілі. Ми перевіряємо автомобілі чиновників. Ваш автомобіль декларації не побачили. Не побачите, бо я, у мене електромобіль. Нісан Ліф, так, ми побачили його в декларації. Перезвонили, щоб приїхав, а в мене 50 осталося кілометрів доїхати. Я доїхав сюди до сина, а в нього товариша машина стоїть. Взяв цю машину, сюди приїхав, а зараз поїхала зі мною, побачите, вона, ну, я беру машину і їду на Санжари. Дійсно, в декларації народного депутата відсутня інформація про автомобіль «Вольво», натомість відображений «Нісан Ліф». 319 тисяч 934 гривні вам обійшла ця машина, так? Так, це з податком, це з усім. Де взяли такі кошти? Так я ж задекларував, у мене є такі кошти. Ну, Боже, в мене була автомашина, і одна, і друга. От в мене штук 15 за життя було, або 20 автомашин. Ми вирішили розібратись, кому ж належить авто, на якому до нас завітав народний обранець. Для цього використали сервіс моніторингу реєстраційних даних. Джерело в органах правопорядку нам повідомило, що авто зареєстровано на ім'я екс-депутата Новосанжарської селищної ради Булочнікова Сергія Леонідовича. Дані із сайту продажу бувших у використанні автомобілів говорять, що середня вартість такої моделі автомобіля 12-го року випуску складає 25 тисяч доларів або в районі 700 тисяч гривень. Ми щиро радіємо за народного депутата, який може використовувати зазначене авто у власних цілях. І нагадуємо вам, що згідно статті 46 Закону України про запобігання корупції, декларант і члени його сім'ї мають декларувати автотранспортні засоби, що перебувають у їх власності і використанні. Олексій Станчевський, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». Від віртуального спілкування до реальних зустрічей український блогер Андрій Карпов, більш відомий як Андрій Полтава, приїхав до рідного міста. Саме з нього він розпочав своєрідний тур зустріч з українцями, в ході якого блогер разом з колегою Андрієм Луганським спілкується з місцевими на кричущі теми – політика, вибори, війна та інформаційний вплив на реальне життя людей. Головне в таких зустрічах – зворотній зв'язок, в якому блогери почують думки українців. Я не хотів, щоб це була лекція. Ми з моїм колегою Андрієм Луганським хотіли, щоб це було живе спілкування, коли будуть глядачі задавати питання. Тому що найголовніше в цьому – це певний фідбек, коли люди реагують на те, що каже блогер, і можуть давати свої якісь поради і коментарі. Багато чого дізналася з роликів Андрія. Його позиція – те, як він до людей доносить інформацію, і що він говорить правду. Те, що його ролики є правдивими, це дійсно спонукає людей до того, що вони розуміють, так само осознають проблему. Дерева пам'яті – так назвали акцію, яку провели у музеї Панаса Мирного. На честь загиблих бійців АТО тут висадили фруктові дерева, яблуні та груші. Саме вони стануть згадкою про хлопців, які пішли захищати свою країну та полягли у бою. Деталі у сюжеті Анна Ружін.
Збираються у приміщенні музею. Тут нацгвардійці, учні першого ліцею та 38-ї школи, а ще батьки загиблих воїнів. Ініціатором акції з висадки дерев в пам'ять про загиблих воїнів став Полтавський ліцей номер 1 імені Івана Котляревського. Підтримали задумку і школярі 38-ї школи. Саме вони вишили спеціальні мітки, які повісять на дерева. На них позивні загиблих. Їх урочисто передали батькам. Військовий капелан, отець Геннадій, перед початком прочитав молитву. Нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Висадку дерев розпочали у саду музею. Біля кожного деревця юрба. Садять спільно, адже розуміють значущість цієї справи. Ці люди захищають нашу країну, і вони померли заради нашої свободи і нашої безпеки. Тут і учні 38-ї школи, адже саме в їх навчальному закладі навчався Олександр Мочалов із позивним «Віва». Наша школа вишивала ці прапорці, які позначають їхні позивні, і ми дуже пишаємося цими героями. Також вважаємо, що дуже добре, що це місце знаходиться біля музею імені Панаса Мирного, тому що люди будуть приходити сюди і дивитися, і будуть пам'ятатимуть про цих героїв, бо людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. Віва, Еней, Брат, Сів та Скельд – це позивні тих героїв, які загинули в АТО. Тепер ці імена будуть на фруктових деревах. Цього дня посадили 2 груші та 3 яблуні. Акцію планують продовжувати. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Приміське лісництво державного підприємства «Лубенський лісгосп» – єдине в Україні господарство такого профілю, що крім догляду за зеленими легенями планети, вирощуванням посадкового матеріалу, залісненням території, займається ще й відновленням популяції зайця-русака і диких кролів. А ще там вирощують качок, фазанів, декоративних курей та цесарок. Славиться Лубенський край і своєю історією. Деталі у сюжеті. Приміське лісництво, що неподалік Лубен, відразу вражає гарно. Зі смаком облаштована територія з алеями, доглянутими деревцями та кущами, качатником, різноманітними вольєрами. До речі, ця місцина тісно пов'язана з нашою історією, українською революцією 1917-21 років. Адже свого часу тут був заміський маєток вихідців старовинного шляхетського роду Шеметів-Кежгайлів, братів Володимира та Сергія Шеметів. Вони відомі як політичні та громадські діячі, засновники перших україномовних газет, як то «Хлібороб» та політичних партій. Брати Шемети утворили на Полтавщині Лубенську республіку, яку деякі історики називають першою українською державою у 20 столітті. Зараз на місці маєтку, що існував до 90-х років минулого століття, вольєри. 5 років тому у них почали розводити зайців та кролів і потім випускати вугіддя. Лісники говорять, що це потрібно робити, адже останніми роками значно зменшилася популяція цих тварин. Насамперед через спалювання сухостою, широкозахватну сільгосптехніку, хімічні засоби, якими обробляються поля. Чимало гине через хвороби, їх вибивають браконьєри та яструби. А ось ворони, граки, селезні, непрохані гості у вольєрах, де такі качки несуть яйця та висиджують молодняк. Позапрошлий день, да, знищило 24 чи 27 яєць, щось таке з однієї кладки. Прямо з ящиць, з навіса. Кожної весни ми почали їм обрізати крила, особливо качкам, бо дикі селезні залітають сюди з річок, з природи, і уводять наших качок. Хтось відлітає, а хтось повертається. Так нещодавно одна укільцевана качка, яку минулоріч випустили в мисливське угіддя, повернулася додому на цей ставок, розповіли незвичну історію лісники. Випустили ми її в природу десь кілометрів за 15 звідси, але ж вона ще злітала на юг, відпочила і прилетіла сюди, але прилетіла не на річку, а прилетіла не мисливське угіддя, а прилетіла до нас в вольєр. Було дуже цікаво. Цього року в лісництві почали вирощувати фазанів та говорять про перспективність цього виду для полтавського лісостепу. Вони поїдають комах, які знищують дерева, польових шкідників. Це єдині птахи, які виводяться на територію України, що поїдають колорадського жука. Фазани вже знесли яйця, але в неволі їх не висиджують. Тож доведеться підкладати під карликових курей, говорять лісники. Вони впевнені, що молодняк приживеться у дикій природі і згодом у фазанів виведуться пташенята.
приміське лісництво – один з шести структурних підрозділів Лубенського лісгоспу. Тож, окрім поповнення біорозмаїття, догляду за лісами, тут вирощують різноманітний посадковий матеріал. На цей рік то в нас близько 480 сіянців. Це дуб звичайний, дуб червоний, береза повисла, сосна звичайна, вільха і інші супутні породи. Практично весь посад матеріал ми використали для власних цілей, тобто посадили 20 гектар, створили 20 гектар нових лісів, це землі колишніх сільських рад, які передались під заліснення, і 13 гектар зрубів, які вийшли з-під рубу головного користування, ми також засадили. Близько 400 дерев і кущів ми надали сільським радам для озеленення і благоустрою. Цього року. Щороку лісники Лубенського краю долучаються і до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу в своїх руках» та інших заходів. Сергій Блавацький, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». На Полтавщині розпочалася вакцинація тварин проти сказу. Цьогоріч ветеринари щеплюватимуть котів та собак з 16 по 26 квітня і з 14 по 24 травня. За словами начальника Полтавської обласної ветеринарної лікарні, вакцина є безкоштовною, а от за саме щеплення доведеться платити. По всьому місту будуть стояти мобільні пункти для щеплень. Як проводять процедуру вакцинації, знає Анна Ружін. П'ятирічна собака Нора спокійно сидить на операційному столі. Попереду на тварину чекає ін'єкція вакцини проти сказу. Це планове щеплення, яке вона проходить щорічно. Тож страху немає. Заспокоює домашню улюбленицю її господиня. Вводитимуть ін'єкцію об'ємом 1 мл. Вакцина інактивована, тобто в ній не міститься живого компоненту вірусу. Вона після її введення в організмі утворюються антитіла, які забезпечують захист організму від можливого зараження. Шляхи зараження на дане захворювання – це контакт із дикою фауною або із хворими тваринами. В основному заражаються тварини внаслідок покусів. Щеплення роблять лише здоровій тварині. Перед ін'єкцією проводять медичний огляд та вимірюють температуру. Якщо стан задовільний, вакцинувати можна. Такі щеплення роблять раз на рік котам та собакам. Є окремий графік щеплень по місту. Програма вакцинації передбачає те, що будуть стояти палатки, пункти, мобільні щеплення по території міста, в яких відбуватиметься безпосередньо саме щеплення. Щепленню підлягають всі тварини з двохмісячного віку. Собак слід доставляти в намордниках та з реєстраційними картками. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Команда «Ектів'йо» зі школи номер 28 перемогла на україно-словацькому конкурсі. Вони представили проект «Мистецтво. Шлях до культури нації». Для участі необхідно було створити концепцію проекту та втілити його на місцевому рівні. Деталі знають наші журналісти. Мета проєкту – реалізація компетентності громадянської активності учнів. Від школи було представлено три проєкти, до яких долучилися учні 9-11 класів. За словами учасниці Альони Тилик, презентація проєкту відбулася на всеукраїнському семінарі в Києві 8-9 квітня, де його визнали найкращим. Я займала роль саме людини, яка спілкується з різними представниками громадських організацій, з підприємцями і я була певним лідером, але у нас були чітко розставлені ролі в команді. Проект складався з трьох напрямів – створення універсального мистецького простору для реалізації творчих здібностей молоді, об'єднання людей різних поколінь за допомогою творчості, популяризація літератури за допомогою книгообміну. Завдяки цьому проєкту я навчився домовлятися з владою, я навчився реалізовувати свої ідеї, плани. Також це дало такий досвід, який я зможу використовувати в майбутньому. Створення мережі станцій книгообміну – це одна із складових проєкту «Мистецтво. Шлях до культури нації». Мета – поставити 5 міні-бібліотек в громадських місцях, які матимуть цікаві інтерактивні завдання. Діти провели велику роботу, співпрацювали з органами і місцевого самоврядування, і громадськими організаціями, набули в цьому великий досвід. І
спланували проєкти, які вони вважали актуальні і необхідні на сьогоднішній день. Випускники також створили ще два проєкти. Запровадили процес сортування в школі, тобто поширили знання серед учнів про екологію. Встановили і бокси для сортування сміття. Та проєкт «Не сумуй бабусю». Суть проєкту – благодійна допомога людям, які цього потребують. Анастасія Карнаух, Сергій Лещенко, телеканал «Центральний». Професія жартівниця. У Полтаві провели концерт за двома зайцями і не тільки, присвячений творчості заслуженої артистки України Наталії Іванченко. Актрису розмовного жанру знають як сценаристку, ведучу, але більше всього вона відома у народі сміливими гумористичними номерами. Лариса Шило далі. Більше 30 років працює у Полтавській філармонії. Мріяла стати драматичною актрисою, також співачкою. З часом зрозуміла, її покликання пов'язане з гумором. Довго боялась сцени. Вперше з острахом декламувала уривок з Остапа Вишні. Люди сміялись. Нині Наталія Іванченко з легкістю перевтілюється в сільську бабусю, першокласницю, світську левицю. В житті я не гумористка. На сцені я можу говорити все. Я не соромлюся бути смішною. Я не соромлюсь бути страшненькою в різних образах. Мені подобається приносити людям радість. І тим більше в такі невеселі часи я хочу подарувати людям трішечки гарного настрою, натхнення і віри в краще майбутнє. Колеги кажуть, вона багатогранна. Попри жартівливі мініатюри, акторка створювала серйозні концертні програми, присвячені темам Голодомору, війні на сході України. Проте другої такої гумористки на Полтавщині нема, каже режисерка Світлана Кравченко. Більше всього по області її знають, безумовно, як артистку, яка несе гарний настрій, посмішку, тому що більшість своїй частині вона читає все-таки гумор. Артисти та колективи філармонії постали перед публікою у жартівливих образах. Жарти були й на межі фолу. Наталія Іванченко – лауреатка всеукраїнського конкурсу артистів естради, республіканського конкурсу читців імені Тараса Шевченка, дипломантка першого ступеня всеукраїнського конкурсу сатири і гумору «Вишневі усмішки». Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний». Це ще не всі новини, які для вас підготувала наша творча команда. Попереду рубрика «Гість міста» та ще безліч цікавого, тож не перемикайте.